Театр Алексея Коломийцева привез в Киев футуристическую оперу 2014. Постановку режиссер посвятил оккупации Крыма. Это опера по мотивам поэмы Хлебникова «Ночной обыск». В ней идет речь о событиях 1918 года в Петрограде. В дом к белогвардейцам приходит патруль с целью обыска. Главную роль в постановке исполняет Алексей Горбунов. Це вистава про вічне, вона про світло і тьму, про темряву, про людей і про звірів в людському обличчі. Ми любимо говорити, що мистецтво має бути табуреткою в голову. Ми в Одесі відкриваємо свій зал, футуристичний театр, який буде називатися «Театр ОК». Він буде діяти з 18 ноября.